Багато хто вважає, що представники так званих російських еліт після введення санкцій втратили доступ до розкішного життя і змучені чекають на завершення війни. Хоча насправді, попри заборони, обмеження та санкції, кремлівські мільярдери просто зараз їздять на Майбахах і Роллс-Ройсах останніх моделей 2023 року у Москві. Підписуйтесь на YouTube канал Української правди під цим відео, бо ми починаємо. – 7 грудня 2022 року. Дагестан, Росія. Кортеж з 57 машин прямує на високій швидкості. Те, що в Росії заради транспортування однієї людини може бути задіяно півсотні машин, не дивно. Дивно те, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну на той момент триває вже 9 місяців. Компанія Mercedes-Benz однією з перших залишила Росію в рамках санкцій до країни-агресора. Але попри це в кортежі ми бачимо новий броньований Mercedes С-класу 2022 року. Леваши, Дагестан. На цих аматорських кадрах зафіксовано, як кортеж приїжджає у дагестанське село на похорон. Бачимо, що з нового броньованого Мерседеса С-класу 2022 року виходить чеченський лідер Рамзан Кадиров. Сейчас Киев, дальше что? Сейчас Киев, дальше кто будет лезть на нашу страну, видно будет. Коштує таке авто близько 700 тисяч євро. За словами експертів, таких авто мало, придбати його складно. В продаж такий Мерседес потрапив улітку 2022 року. І, наприклад, в Україну його могли доставити лише восени. Але у підсанкційного чи не в усьому цивілізованому світі Рамзана Кадирова розкішний новий броньовик вже був у грудні 2022-го. Нам вдалося з'ясувати, що Мерседес Кадирова має несправжні номерні знаки, зареєстровані на інше авто – Лада Пріора 2011 року. За 4 місяці до повномасштабного вторгнення, у жовтні 2021-го, Кадиров їздив на броньованому Мерседесі попередніх років. І жодні санкції не завадили одному з головних облич російської агресії придбати новий наприкінці 2022 року. З міркувань безпеки автівка з охоронюваною особою дублюється в кортежі для того, щоб не було зрозуміло, в якій машині їде особа.
Вот где? Зверніть увагу, в кортежі Кадирова другий «Мерседес» залишився старої версії. А це може означати, що певні складнощі з придбанням нового «Мерседеса» у Кадирова все ж могли бути. Зніміть санкції вдома. Цей візит в Дагестан був не публічний. Для публічних заходів у Кадирова є інші авто. Ось у 2022 році Кадиров постійно використовує Mercedes GLS. Таку ж машину можна побачити біля Кадирова на його відео у 2023 році. А на цих кадрах Кадиров, який публічно ненавидить Захід, дарує командирам силових підрозділів нові «Мерседеси» та американські General Motors. А це кадри з минулорічного весілля одного з синів Кадирова. Бачимо два нових С-класи. Это совсем новый Мерседес. 23-й. Та електрокар «Мерседес» 2023 року вартістю більше 100 тисяч євро. Друзі, вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка призводить до змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Кадиров далеко не останній представник російських так званих еліт, якому вдається в обхід санкцій поєднувати злочини в Україні з купівлею нових преміум-авто на Заході. Предлагают запретить ввоз в Россию отверток, иголок и так далее. Но чем меньше барахла, тем, может быть, даже и лучше, меньше шансов, что из крупных европейских мегаполисов к нам будут экспортировать постельных клопов. На данный момент у нас выставлено здесь 24 автомобиля только в зале. И примерная стоимость этих машин 900 миллионов рублей. Це один з багатьох представників салонів найдорожчих і найновіших автівок в Москві. За свідченнями профільних експертів, у 2022 році, в той час, як в Україну через повномасштабне вторгнення Росії дуже складно було завести автомобілі провідних брендів, у Москві із цим не було жодних проблем. Мы были вынуждены переходить к импортозамещению там-то, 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 где мы раньше об этом и не думали. Вот эта вот фраза, она ключевой является. Мы вынуждены. Цены обсуждаются. Не знаю насчет Нового года, будут ли скидки. Скорее всего, будет повышение цен. Все-таки сейчас автомобилей в Європі осталось совсем немного. Це відео записане у листопаді 2022 року, на 9-му місяці повномасштабного вторгнення. Ще у березні 2022-го британський бренд Rolls-Royce заявив про вихід з Росії. Это самый дорогой автомобиль в России. Но сейчас вот эта машина стоит, насколько я помню, 92 миллиона рублей. Загалом, за наявною у редакції інформацією, так звані російські еліти продовжували і продовжують купувати найдорожчі у світі автівки. Хейтеры, живите долго и процветайте. Люблю вас. Наприклад, якщо ви думаєте, що найближчі путінські олігархи через війну, санкції та заборони залишились без нових Rolls-Royce'ів у 2022 або 2023 роках, то ви помиляєтесь. Можно привести наглядный пример такого лицемерия.
До вашої уваги Rolls-Royce Phantom 2023 року вартістю $1 мільйон 300 тисяч доларів. Британське авто було придбане на другому році повномасштабної війни Росії в Україні 19 травня 2023 року. Це фото було зроблене у Москві і знайдене нами у мережі Instagram. Зареєстрований Rolls-Royce на Гур'єву Євгенію Вікторівну, дружину одного з найбагатших кремлівських олігархів Андрія Гур'єва. Але якщо придивитись, то на задньому сидінні за георгіївською стрічкою можна помітити сина путінського олігарха Андрія Гур'єва. А на передньому можна впізнати його батька. В завершение я хотел бы сказать, что еще раз благодарить вас и правительство Российской Федерации за то внимание, которое вы уделяете нашей отрасли и отрасли АПК, потому что мы работаем комплементарно. И, конечно, хочу вас твердо заверить, что мы останемся гарантом продовольственной безопасности в Російській Федерації. Компанія Гур'євих є найбільшим виробником мінеральних добрив у Росії і одним з найбільших у світі. За інформацією російських незалежних ЗМІ, за збігом обставин, частина компанії належить університетському науковому керівникові Путіна, у якого той писав диплом. Андрей Андреевич, мы, безусловно, являемся одним из лидеров, если не лидером, по поставкам на мировые рынки удобрений мінеральних. У 2008 році родина Гур'євих придбала найдорожчий маєток у Британії вартістю 300 мільйонів фунтів. Але наразі в ньому, як нам вдалося пересвідчитись минулого літа, ніхто не живе. – 24 лютого 2022 року, у перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, син Гур'єва Андрій прийшов на зустріч Путіна з найближчими кремлівськими олігархами. Мы не собираемся наносить ущерб системе, в которой мы сами чувствуем себя частью. Мы не собираемся наносить ущерб системе мирового хозяйства. Тому зовсім не дивно, що і він, і його батько потрапили під санкції майже усіх провідних західних країн. Если не будет внесено необходимое количество минеральных удобрений в землю во всем мире, мы получим глобальный, грандиозный мировой продовольственний кризис. Але наразі підсанкційний Андрій Гур'єв отримав новий Rolls-Royce 2023 року, попри те, що компанія пішла з Росії після початку російської агресії. І якщо ви думаєте, що родина Гур'євих під час повномасштабного вторгнення придбала лише один Rolls-Royce, то ви і тут помиляєтесь. Тому що бізнес-партнери Путіна можуть собі дозволити придбати два. Це Rolls-Royce Phantom 2022 року, придбаний 30 грудня 2022 року, тобто на Новий рік. Фото також зроблено в Москві. Це авто також коштує більше $1 мільйона. На лобовому склі також георгіївська стрічка. І він також належить Гур'євій Євгенії. Загалом наразі на Євгенію Гур'єву зареєстровано, ви не повірите, 8 Rolls-Royce'ів. Від початку повномасштабного вторгнення родина Гур'євих витратила лише на Rolls-Royce майже $3 мільйони. Если сегодня мы не начнем продавать в полном объеме минеральные удобрения, летом, под следующий сезон, то сезон 22-23, он будет не только холодным, а он будет еще очень голодным. Реєстрацію всіх авто саме на Євгенію Гур'єву можна легко пояснити тим, що вона не перебуває під санкціями, на відміну від свого сина. Андрей Андреевич, в этой связи хочу вас поблагодарить и всех, кто в отрасли работает, за то, что вы делаете для развития отечественного сельского хозяйства. Ведь у нас рекордный урожай
в прошедшем году. Або свого чоловіка. Я уже давно знаю Андрея Григорьевича. Еще когда, может быть, он не был на том высоком положении, которое сейчас занимает. Єдине але, за даними бази Import Genius, обидва нових Rolls-Royce Гур'євих офіційно в Росію не завозились. Як і не завозились і ось ці Rolls-Royce, які нам вдалося знайти в Instagram. Вони всі 2022 року і наразі також на російській реєстрації їздять по Росії. Офіційно, за даними Import Genius, останню машину Rolls-Royce поставив в Росію 6 лютого 2022 року, за 2 тижні до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Первый в мире серийный электрический Rolls-Royce Spectre, и он уже в Москве. До речі, найновіший перший електричний Rolls-Royce Spectre 2023 року 3 місяці тому вже також презентували в Росії. Как она попала в Россию, если на эту машину дефицит и очередь на много лет? І станом на зараз на автошляхах країни-агресора нам вже вдалося знайти 3 таких автівки. Предусмотреть инструмент нотификации, уполномачивания, который позволит наделить правом сертификации продукции в стратегически важных отраслях. Сложно, да? Дима, не надо мной смеются. Надо мной? Це російський кремлівський олігарх Дмитро Пумпянський. Прошу, Дмитрий Александрович. Уже Вадим Вадимович. Як і інші російські олігархи, Пумпянський заробив мільярди в обмін на лояльність до Кремля, а у російських ЗМІ його називали давнім партнером держави. Нам обеспечил финансирование. То есть, по сути, сделал все. До повномасштабного вторгнення Пумпянський був власником світового виробника сталевих труб для нафтогазової промисловості з російською пропискою. We have operations in North America, Europe and Russia and Kazakhstan. And we have projects in Asia and Africa. 24 лютого, в перший день повномасштабного вторгнення, Пумпянський також був одним із тих найближчих олігархів, які прийшли на зустріч до Путіна. Конечно, задачу вижу в том, чтобы обеспечить вам условия хорошие. Тому й не дивно, що Дмитро Пумпянський перебуває під санкціями США, Євросоюзу, Британії та багатьох інших країн, як і його син. These users include some of the biggest and most well-known names in the oil and gas industry. А це зустріч Путіна з російськими олігархами через рік від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в березні 2023 року. Отмечу здесь и руководителей российского бизнеса, их управленческие команды, которые в короткие сроки, в условиях серьезного внешнего давления сумели перестроить инвестиционные и торговые цепочки, наладили логистические маршруты. У залі головні представники російського списку Forbes – Вексельберг, Хан, Бокарєв, Мельниченко, Мардашов, Потанін та Пумпянський. Но те, кто остался здесь и реально работает, оказались умнее, энергичнее, эффективнее тех, кто уехал и дает там советы нашим недоброжелателям. И успех очевидний. Дмитро Пумпянський дійсно зміг налагодити нові логістичні маршрути і виявився розумнішим, адже, залишившись в Росії заробляти мільярди, через 4 місяці після цієї зустрічі його акціонерне товариство група Сінара придбала новий німецький броньований Mercedes Maybach 2023 року вартістю більше 700 тисяч євро. Пиво только для членов профсоюза. Владимир Владимирович, надо очень аккуратно к этому относиться. Він-код Майбаха Пумпянського відсутній у деклараціях бази Import Genius, а це означає, що він також міг завести нове авто у непрозорий та неофіційний спосіб. Он сейчас что сказал? Перерегистрируйтесь, и все будет хорошо. Как будто зашли с до.
І в той час, як також підсанкційний син Пумпянського Олександр через суд восени минулого року скасував швейцарські санкції стосовно себе, хоча ще влітку минулого року через обмеження був вимушений їздити по Женеві на міні-купері, де його знайшла знімальна група «Української правди». Добрый день. Здравствуйте. Меня зовут Михаил Ткач, я журналист «Украинской правды». Мы снимаем материал о родственниках российских олигархов. Хотели вас спросить, считаете ли вы Путина военным преступником? Я ничего не понимаю. Вы живете в Европе, пытаетесь оспорить санкции, которые на вас в том числе были наложены из-за нападения России, полномасштабного вторжения. Вы осуждаете полномасштабное вторжение? Считаете действия России военным преступлением? Підсанкційний батько Олександра Дмитро Пумпянський може собі дозволити кататися по Москві на Мерседесі Майбах останньої моделі. Мы видим для себя здесь серьезное окно возможностей. Варто зазначити, щоб виявити одну нову автівку публічної, а тим паче підсанкційної особи, нам потрібно було знайти і пробити десятки нових машин. І це лише те, що є в публічному доступі. А це означає, що таких нових машин в Росію заїхало і продовжує їхати сотні або навіть тисячі. В Москве. Там девушка упала в обморок, поднимите ее, пожалуйста. Ось новий Lexus LX 600 2022 року в максимальній комплектації, який належить управлінню Міністерства оборони Російської Федерації. Це в кортежі новий 300-й Land Cruiser 2022 року, який належить Федеральній службі безпеки, тобто ФСБ. Це новий Мерседес 2022 року, придбаний у квітні 23-го, який їздить по Москві з кортежем ФСО, зареєстрований на Сліжова Євгенія Геннадійовича. Син Євгенія Геннадійовича, 35-річний діючий співробітник ФСБ Росії Сліжов Олександр. Принаймні два нових авто заїхало в Росію у 2022 та 2023 роках для державного Газпромбанка, який вважається гаманцем Володимира Путіна. А ще ціла низка нових автівок вартістю більше $100 тисяч, які, схоже, мають стосунок до урядових кортежів, номерні знаки яких відсутні у базах, і десятки елітних авто, які для приховування справжніх власників зареєстровані на лізингові компанії, перебувають в оренді або мають номерні знаки прикриття. За допомогою міжнародної бази ImportGenius ми вирішили перевірити, скільки елітних автівок заїхало в Росію після початку повномасштабного вторгнення, яких марок і з яких країн. Возможно, кто-то еще не знает, что из Кореи можно заказать не только автомобиль корейского производства, но и европейца, американца или даже японца. Так, з 24 лютого 2022 року по 31 липня 2023 року в Росію офіційно завезено 763 мерседеси преміум-класу, 49 мерседесів Майбах, 32 Бентлі, 27 Ламборгіні, 302 рейндж-ровери, 199 ленд-крузерів, 89 Порше і 3 Астон Мартіна. Також, проаналізувавши базу ImportGenius, можемо впевнено сказати, що елітні авто їдуть в Росію з таких країн, як Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина, Китай, Гонконг, Киргизстан, Корея і, а вже ж, Білорусь. Мерседесы, кубики, BMW, Range-Rover едут в Беларусь. Може і в Росію. В базі зазначаються він-коди автівок, які офіційно завозяться в Росію через
треті країни. З тисяч ми вибірково пробили кілька десятків він-кодів для того, щоб визначити власників. І ви не повірите, 17 липня 2023 року до Росії завезли новий Toyota Land Cruiser 2023 року, який наразі зареєстровано на компанію Aeroscan. By Toyota, the Land Cruiser. Компанія Aeroscan виготовляє безпілотні літальні апарати Lancet, цель которого убивать и уничтожать. Новий крузер придбали у Японії і через Емірати доставили у Москву. А ось відео, на якому Путін у вересні минулого року інспектує те саме підприємство Aeroscan і ті самі дрони. Глава государства осмотрел линии изготовления комплектующих и сборки планеров, новейшие образцы спецоборудования и беспилотных аппаратов, а также учебный центр завода. Aeroscan, в частности, выпускает боеприпасы Lancet и беспилотники-разведчики. Если у вас Rolls-Royce Spectre, вам и целого мира мало. Не знали? Фатальная ошибка. Мы действительно готовы к ядерной войне? Ну, с военно-технической точки зрения мы, конечно, готовы. Они у нас постоянно находятся в состоянии боевой готовности.